метафоричні картинки українською мовою. Що це таке та для чого вони потрібні і як працюють? Зараз дізнаємося і у нашій студії, мабуть, проведемо такий експеримент майстер-клас. Сьогодні прийшла чудова психологиня Оксана Дон. Ми вас завжди чекаємо, знаємо, що багато цінної інформації вам будете нам надавати. Сьогодні будемо говорити саме про такі картки, які допомагають нам саме за допомогою метафор змінити своє життя, так, зробити його на кращим і, можливо, вилікуватись від якихось проблем. Так, раді вас бачити. Добрий день, пані. Добрий день, да, рада вас бачити. Вас завжди затишно, приємно. Дякую. І якщо сьогодні говоримо про картки такі метафоричні, це дійсно такий інструмент психолога. Він достатньо, я б сказала, новий, ну, в порівнянні з іншими, да, напрямками психології. Але він, до речі, став дуже таким допомагаючим, да, і його завжди, як я кажу, можна покласти в сумочку і в любой ситуації, да, можна зразу дати якусь там відповідь собі чи допомогу таку, да, розкрити людину за допомогою метафоричних картинок таких. Саме метафоричні картинки, що вони дають? Да, це якийсь образ чогось. І образ чогось, вони різні бувають. Дуже багато, якщо там зазирнути в світ метафоричних картинок, то здається, що це така мафія, да, мафія метафоричних картинок. Але дійсно кожна має... Ну, так, колода називається, да, вона має своє направлення. Хто з чим працює? Хтось працює, можливо, з батьківсько-дитячими стосунками. Якась колода працює, тільки жіноча колода. Наприклад, тільки з жінками працює. Є, до речі, чоловіча колода, да, вона дуже класна така, там образи чоловіків. А чому вони так відрізняються? Це просто різні люди по-різному будуть сприймати ці картки, так? Різні застосування різних методик. Якщо ми говоримо тема жіночності, то ми будемо використовувати дійсно таку жіночу тематику, жіночі картинки. Якщо ми говоримо про чоловічий там майстер-клас або стосунки між чоловіком і жінкою, тоді ми будемо застосовувати дві колоди. Да? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про метафори, да? Ну, все-таки мені відкликається те, що метафоричні картинки – це про метафору. Коли людині важко відкритися, коли людині важко говорити, ми можемо їй дати таку картинку. Знаєте, мені завжди нагадувало, так як в дитинстві ми збирали календарики, збирали там якісь відкритки, в мене був навіть такий альбом, і там були різні, ми це в книжному магазині завжди купували, я збирала марки, хтось збирав. Оце щось дуже схоже. Ну так, можливо, не можна говорити, що це прям от той... Ну, хтось любить щось одне, хтось інше, може котиків, комусь квіточки подобається. А ми говоримо про те, що якраз це момент, про що, якщо я збираю колекцію дерев, наприклад, да, то для мене щось ці дерева там позначаються якось для мене, да, інтуїтивно я там відчуваю, ага, мені подобається бере, наприклад, або дуб. І тоді ми можемо говорити, а що для тебе, ну, фраза психолога, а що для тебе береза, да? А що для тебе дуб? Бо дійсно кожен, наприклад, дерево, кожен символ, кожен образ має якусь за собою все таке, ну, на несвідомому рівні має такий посил, да, наш. І ми говоримо про те, що, наприклад, мої картинки – це про тваринок, да, ну, тваринки – це те, що, як для мене, буває, так часто говорять, ти схожа на якусь там тваринку. Да? Або людина каже, ой, ти така хитра, як лисичка. Да? І дійсно людина придивляється, ну дійсно, в мене повадки лисички. Або хтось каже, ти такий, як медвій, да? Там такий закритий, там щось бурчиш все время. Або хтось каже, як коник, пригаєш. Да? Там. І дійсно ми порівнюємо себе, ну такі тотемні тваринки в нас є, да? В кожного своє. І ми себе порівнюємо з цими тваринками, і нам краще розмовляти через свій світ тварин, через світ метафор, нам краще зрозмовляти і краще відкриватися. І якщо ми говоримо, наприклад, да, ось о, картинка, там у нас там бабочка наша, метелик, да, такий метелик гарненький, то я можу побачити метелик, ну, наприклад, да, така легкість, а хтось побачить якийсь там дуже глибинний смисл у цьому метелику, а хтось побачить просто яскравість, да, в цьому метелику. Але ж, так як ми скажемо, про що ви хочете поговорити, я не знаю, да, ну, людина каже, я не знаю. Але якщо ми кладемо, давай виберемо, яка картинка тобі подобається. Та, ну так. Да. Я, знаєте, що хотіла спитати? Пані Оксано, дивіться, якщо ми є, наприклад, ось такими все ж образними, так? Якщо ми через образність сприймаємо наш світ, то тоді можуть бути універсальні, можливо, картинки, які можуть нам допомогти цей світ сприймати. Для мене мої, це мої універсальні картинки. Це вони є. Вони для мене універсальні, я скажу чому. Тому що так було зібрано все, да, фотокартки були так зроблені, де є і тваринки, і світ птахів, і світ
водних, да, морських жителів було, і світ таких, ну, там, бджілка, наприклад, насікомі, да, там, ну, скажімо так, да. Комахи. І він універсальний є чому? Тому що кожній людині, кожній маленькій дитині зрозуміло, що якщо ми беремо кицю, то це киця. Да, там. І мені подобається киця, чому? І киця, дитина починає, наприклад, дитина пояснює, киця м'якенька, киця там мурчаща, да, киця сама по собі. Або бере мама і каже, ні, ну киця така граціозна. Да. Але які їх такі, наприклад? Да, так, тобто в кожного буде своє. І ми починаємо говорити, да? Ну, то починаємо говорити через метафору. І, можливо, так буває, що людині не вистачає цієї грації, не вистачає тих кіхтиків, да? Там теж може бути. Тоді вона каже, я говорю, можеш поводитися як киця? Ну так, дійсно, я можу поводитися як киця, да? Або, наприклад, як собака, та я можу бути товаришем, наприклад, один до одного. І тому для мене вони є дійсно універсальними, бо коли я їх створювала, то я створювала для малеч, ну так, я психолог, да, і працюю з дітками і з дорослими, то для мене важлива діагностика, що відбувається. Коли дитина не може намалювати малюночок, наприклад, або їй важко висловити свої почуття або емоції, або описати, як створена там її сім'я, чи який в неї настрій, то я підсовую картинку. Вона дивиться, о, та це ж бджілка, це паук, фу, я їх так боюся, тих пауків, да, наприклад, це улітка. А на що ти, на кого б ти хотів бути схожий? Да? Наприклад, на півня, а чого півень? Тому що він дуже гучний. А чи буває вдома так, що ти, наприклад, не відкриваєшся? Да? Там, ну, не буває такого, що ти там, тобі все, кожного разу кажуть, закрий рот, мовчи, ти дуже гучний. Да, мені так хочеться там оце кричати, да, співати, як той півень. Де ми можемо застосувати оцей спів півня? Ну, підіть на вокал. Ведіть дитину на вокал, і вона там реалізує свої можливості. Ось як розумієш? Можна, так? Через метафору. Через метафору. Дістатися до глибинних тих причин, да, які можуть от метафори, от саме, тому що так дійсно ми можемо і не розуміти, що відбувається з нами. А щось воно тут круте, я не знаю що. А коли ми беремо картинку, ой, це про мене, ой, це точно не про мене, а це про мого чоловіка, точно він схожий на нього схожа та картинка. І ми починаємо говорити. І тоді, як наче я говорю не про себе, а я говорю про картинку. Але ж ми знаємо, що ми говоримо про себе. Звичайно. Тому що це такі оці картинки метафоричні, вони як метафора, це такий провідник між тим, що я думаю, між тим, що я відчуваю. І коли ми говоримо про те, що я відчуваю, от тоді ми виходимо на той рівень, що я говорю про себе дійсно, що мені хочеться. Так, пані Оксана, а скільки штук? Як ви їх складали? І чи є якісь правила складання метафоричних карточок, ну, цих от картинок, так? Наскільки важливо використовувати якусь послідовність? Чи вона ось вами була розроблена якимось чином? Тобто є якась умова, за якою вони будуть працювати? Умови як такової, ну, кожний автор, да, є автором своєї ідеї, якось він винашує ту ідею. Да? Я винашувала саме ідею так, для того, щоб допомогти і дітям, і підліткам, і сім'ям, тому що іноді буває так непорозуміння, да, наприклад, щоб ми могли дойти до єдиного якогось кінцевого все-таки розуміння один одного. Я створювала більше якби для сімей, да? Для родин, для сімей, для дітей, для батьків. І потім вже, як з'ясувалося, коли я її зібрала, просто мені подобалися тваринки. Я почала збирати тваринки. Можна було малювати, бо є дуже багато метафоричних картинок, які мальовані. Да? Художник малює, розробляє, і там дуже великий глибинний смисл, тому що там вкладуються кольори, вкладується розмір. Там. Але мені подобається фото. Да? Там мені подобається дуже фото. І ці фото були дійсно в вільному доступі. Да? Тобто вони, ну, не були там закриті, там не було написано, що це я порушую авторські права. Але я їх зібрала так, як мені подобається, саме як метафори, що ближче було. Да? Котик, собачка, ну, те, що відомо дітям з самого маличку, да, те, що ми навчаємо. Да, там. Не було якихось таких екзотичних животних, яких дитина навіть не розуміє, що тут це було. Тут все таке незнайоме. От я дивлюся на тих котиків, багатьох такі котики є, саме такої породи, да, і зараз вони актуальні. Дуже багато таких метеликів ми зустрічаємо. Тобто, насправді, тут є усе, що оточує нас. Так. Я думаю, на тому і робила акцент. Я робила те, що дуже близько. Але в мене було їх там 40 картинок, наприклад.
І коли почала працювати, всі кажуть, ой, а чого немає білочки, а чого немає того? Я думаю, ну дійсно, чого немає? Бо я сходила більше з арт-терапевтичних технік, що воно позначає, да, на такому символічному рівні. Не просто я їх збирала, от тому що мені хочеться, я їх збирала. Я вивчала, да, що таке символіка той самої кицьки, що таке символіка той самого метелика. Тобто дуже велика була пророблена саме робота, і тому я їх так зібрала докучки. Але потім, ага, білочки нема, зроблю білочку, і вже дійшло до 48-ми, да? Ну, сказала, вже стоп, більше я не буду їх розширяти, бо дійсно воно так, ну, доречно саме є все те, що відображає внутрінній стан людини. А чи можна людині самі працювати з такими картками? Чи це тільки інструмент може бути фахівця-психолога? А в мене, до речі, такі були випадки, коли люди брали, вони не психологи, але вони брали для себе. Чому? Я кажу, так на робочий стіл, там викладуєте ці карточки, так, можна, до речі, так, картинки, це так, коли ми так, називається, в закрито, да, коли рубашечкою донизу, рубашечку доверху, а картинкою донизу, да, тому що тоді я не знаю, що я вибираю, бо коли я вибираю, то це вже говорить наше свідоме. Коли я так, то це, значить, наше несвідоме, да, говорить. І ми, людина бере собі така підказка на день. Прийшов на роботу, поганий настрій, ага, та що мені допоможе, наприклад, ну, сьо, горобчик, да, там, якщо горобчик, що мені, пощебетати десь, да, така безпечність, побігати, попригати, все, настрій підкращується. Оце якраз є момент, коли людина може працювати саме з цими картками, я зараз за свої, да, говорю, з цими картками вона є безпечна, безпечна для простору. Ними нашкодити неможливо. Знаєте, от є, як говоримо про те, що є такі глибинні, дійсно, картки такі на психотерапевтичному рівні працюють, і не кожен може, ну, так дивиться і каже, що це, я не розумію, чи якась єрунда. Ну, є ж ключ, так, розгадка. Є такі також. Є опис, да, є опис картинок, є опис, а іноді немає опису. Знаєте, людина каже, а що це, а де опис? Ну, я робила з описом, ну, такий опис більше такий, знову ж, на символічному рівні такому. Але люди завжди шукають, де опис, бо як наче я опис прочитав, це точно, ну, якби мені не треба думати. Але я люблю такі картинки, де опису немає, тому що тоді, от що людина побачила, те його. Її буде, це її, тільки її. Це буде її на 100%. Знаєте, колись такий був момент, коли ми там, ну, робили одну роботу, і людина витягла крокодила. Каже, боже, фу, крокодил, він такий страшний. І що це? Я так відчуваю себе, як той крокодил. І ми почали розбирати. А дійсно цій людині не вистачало такої жорсткості того крокодила. Знаєте, так, тому, в нього що... сльози ж такі в того крокодила, вот. Кажуть. Ну так, в нього переживає. Але не кожен, знаєте, до нього, він нікого не трогає, але не треба його чіпати, бо його паличку, якщо текнеш, то він відкриє. І тоді вже не здобувати. І тоді ми так почали розбирати, вона каже, точно. Мені треба пробудити того крокодила, да, там на роботі. І вона так стала впевнена, що розуміти, що їй робити далі. От, і начебто такий простий Пані приклад. Пані, от знаєте, так хочеться спробувати, як же це працює. Да. Можемо зробити такий експеримент? Можемо зробити так, експеримент. Ми оце все можемо скласти назад, чи як? Ми можемо скласти назад, але ми можемо, як працюють метафори. Можна просто вибрати любу тему. Наприклад, мені хочеться, мій настрій на сьогодні, да, наприклад. Або, наприклад, там, да, що мені допоможе там, вистроїти там якісь стосунки з керівництвом, наприклад. На сьогодні. На сьогодні. От любе питання, ви можете його навіть не озвучувати, да, ви просто можете взяти картинку. Ну, я пропоную, хочете отак, хочете отак. Ваш вибір я зараз. Я люблю завжди, щоб нічого не бачити. Отак, тоді ми перевертаємо все. Щоб давайте. Це було підсвідомо, на підсвідомому рівні. Так, щоб це було потім зрозуміло. Щоб це було потім зрозуміло. До речі, дуже класно, коли дійсно є можливість і так працювати з картками. Чому? Тому що іноді мозги наші кажуть одне, так. А не фігурно. Які вони гарні, подивіться. Я хотіла показати просто вам, як це виглядає. Ми бачили тільки що картки з одного боку, а з іншого, настільки приємний колір, так? І тут такий добрий шрифт, все тут видно, все зрозуміло, але і можна і працювати, так? Можна побачити з одного боку і з іншого. Ну, от я зараз, треба щось ж згадати, так? Обов'язково. Задайте питання, так? Питання. А можна без питання, просто і ми можемо просто без так. Питання. Я думаю, просто, це що у нас тут? Переродження? Ні, от це просто лелека. Лелека. Просто ви читаєте про лелеку, да? І що для вас там означається лелека? Лелека – символ краси, здоров'я, багатства та благополуччя. А також лелека є символом домовитості, удачі. У більшості народів Європи, Азії, Америки та Австралії лелека – емблема сонця, миру та добра.
Ну, все те, що треба все нам те, зараз. Все те, що треба зараз, знаєте, лелека дійсно такий. Треба ж було обрати так, саме такого символ. Птаха. І того ж теж такий лелека, знаєте, провідник, все-таки між нами, да, і телеглядачами, такий провідник все-таки лелека. Лелека, що прилітає з теплих країв, асоціюється з весною і початком нового життя. Це чудово. Це зараз у нас весна і починаєте, як так, оптимістично це... на такому, бачите, от як воно працює? Ми не знаємо, це якась така магія, це якесь таке чудо з одного боку, а з іншого це дійсно просто така робота, да, робота з метафорами, символи, чудово. Метафора. І... Мені подобаються ці картки, пані Оксана. Мені, знаєте, здається, що там поганого нічого немає, поганого і це нічого так немає. Добре. Навіть якщо є, хтось каже, ненавиджу павуків, там, а давайте розберемо, що таке павуки. А там, якщо вже опис, то павуки – це і не так зовсім вже і погано, скажімо так. Павуки – це дуже класно, до речі. Тому тут такі моменти, як людині преподнести цю ситуацію і що для нього важливо в даний момент. І, пані Оксана, знаєте, от про павучка ви сказали, так? Багато хто ж його з грошима якраз асоціює, так, якщо павучок з'явився. Тобто, насправді, ми бачимо через оці картки, через оці метафори, ми бачимо щось добре, позитивне. І наскільки це вдосконалює людину, так? Дає можливості для переродження, для іншого сприйняття себе і взагалі того, що тебе оточує. Тобто, ми коли вже зараз проробили якийсь терапевтичний ефект, пішов, так? Можна сказати, що він є. І робота пішла тобто вже. Тобто настрій підвищується. Да? Людина починає думати, що не все так погано в цьому житті. Да? Людина починає розуміти, ага, є якісь там певні пункти, які я молелека. Ну що таке лека? Це ж просто. Да? Там, чарівний такий птах, який дійсно приносить таку гарну звістку про весну, про народження, про якщо їх не бачиш гнізда, то вже якось сумно, чого лелеки не прилетіли. Так, да? Здається, а бачиш, що така без радість. Цього нічого. Да, так, да, що нове життя повинно бути тільки з наскільки часто можна користуватися цими картками, картинками? І чи можна це робити? Ну, є ж справді люди, які, ага, ось мені це сподобалося, я ще хочу. Ну, тут насправді, знову ж таки, якщо людина бере для себе, просто як метафора, вона не психолог, але їй приємно, да, там, для гарного настрою. То ми говоримо про те, що хоч кожного дня використовують, така підказка на день, да, тільки не через слова, знаєте, я люблю там коли йду там, до кафе, там завжди така в конфеті, наприклад, є така підказка, да, там мені подобаються ці підказки, іноді можна робити такі підказки, а можна брати картинки. І тоді я пізнаю себе різним. Якщо я киця, я можу бути граціозною, там з коготками сама. І я можу так себе поводити, да, там, і спробувати, підходить мені ця роль чи не підходить. Я просто буду киця, яка спить, гарненько мурчить і не треба нікуди ходити. Там, да. А тоді можна використовувати хоч кожного дня, там, наприклад. Якщо ми говоримо, що це як інструмент в роботі психолога більше, психотерапевта, то ми вже за запитом його використовуємо. Ну, саме чим гарні ці картинки, що через них ми починаємо говорити. І чим простіші картинки, зараз всім важко. Да? І якщо давати такі дуже тяжкі техніки, дуже таку якусь для мозку, таку, ну, якесь перенавантаження, то людині важко. І вона тоді не витримує, і тоді знову ж таки, ми і так в хронічному стресі. А тут ще якесь, я не справляюся з цим, ну, бо ковід теж додав свого, да? Там на мозок трошки впливає. І коли людина каже, і тоді вона починає ще більше, знаєте, навантажуватися. Я щось не зрозумів, значить, я щось зі мною не так. І вмісто такого ефекту вау, в нас вийшов ефект, якби да, ще більше там людину занизили його самоцінність. А оці картинки, ну, мені здається, неможливо, да, там, ну, не тому, що їх там розхвалю, а тому, що дійсно вже там з 2013 року, вони з 2013 року. І вже вони пройшли скільки там експериментів, скільки всього, да, там, і зворотнього зв'язку від колег, від людей. І вони дійсно нашкодити не можуть, тому що те, що природне, зараз для нас це дуже важливо. Чим проще, тим краще. Да? Проста їжа, прості картинки, прості дії. Для нас це зрозуміло. І тоді, як нас зрозуміло, в нас з'являється впевненість собі. Як дуже складно, ми щось тоді починаємо пані трошки Оксана, тухнути. Я дуже вам вдячна за те, що ви розробили саме цю методику. І можете за її допомогою і спілкуватися з дітками, допомагати їм. І дуже багато різних ви зараз розробили вже методик, які роботи з дітками. Так. І ви можете їх витягати з таких надскладних ситуацій життєвих. До вас звертаються
звертаються як до такої другої мами, яка виведе, винесе усе на собі і через себе пройде, пронесе і виведе на кращий шлях. Я вам дуже дякую за ту вашу роботу. Знаю, скільки людей звертаються, і дякую, що принесли сьогодні ці карточки, щоб ми подивилися на них і зрозуміли, що може бути і так. Ми можемо і самотужки, і за допомогою психолога, якщо це складно, якщо сам не можеш впоратися, то зробити своє життя більш якісним, так, і вийти з такого великого стресу. Потихеньку, маленькими кропками, але потрібно щось робити. Так, дякую так, вам. Дякую. Оксана Дон сьогодні була в нашій студії, чудова психологиня. Будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.